Любі друзі, раді ознайомити вас з новинкою «Після буквариком». Посібник створено для уроків читання, письма та розвитку мовлення першокласників у післябукварний період за програмою Олександри Савченко та програмою Романа Шиєна. Понад 300 цікавих текстів, віршів, загадок, ребусів та завдань зроблять мандрівку словом захопливою, збагатять мовлення учнів та підготують їх до читання у другому класі. Після букварик має гриф, схвалено для використання у загальноосвітніх навчальних закладах.